В обласному центрі контролю і профілактики хвороб щепили проти грипу працівників вірусологічної лабораторії. На вакцинацію прийшла фельдшерка-лаборантка Тетяна Кондратюк. Каже, тут працює 40 років. Ми прививаємося щорічно. Для мене вакцинація – це усвідомлений крок для того, щоб убезпечити себе і свою родину від захворювань. Вакцинацію проти грипу працівникам центру пропонують щороку, безплатно, каже завідувачка відділу Наталія Дяченко. Грип – це тяжке інфекційне захворювання, яке визивається вірусами грипу. Віруси грипу є у нас, ви знаєте, а різні підтипи, варіанти грип Б і грип С. Є у нас тяжкі форми захворювання грипу, які мають часто свої ускладнення, дуже важкі. Це пневмонії, бронхіти, ленінгіти, інші захворювання, тіти. І мають бувають при дуже тяжкому перебігу захворювання, бувають летальні випадки. Вакцинація для працівників є добровільною, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Кіровоградщина отримала як гуманітарну допомогу 1100 доз вакцини проти сезонного грипу. І це GC-Flu корейського виробництва вакцина, яка призначена за цільове призначення для медичних працівників. Заклади охорони здоров'я надавали заявки щодо вакцинації медиків і бажаючих, і тих, які знаходяться у групі ризику. Нагадала, вакцинація від грипу не входить до календаря обов'язкових профілактичних щеплень. Таку вакцину проводять і закупляють як роботодавці, за кошти роботодавця, за кошти місцевих бюджетів, як гуманітарна допомога вона надходить у Кіровоградську область, а також населення сама замовляє в аптечній мережі і придбаває вакцину за власні кошти. Щоб зробити таку вакцинацію від грипу, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Вікових обмежень для щеплення проти грипу немає. Дітки 6 місяців можуть отримувати щеплення проти грипу. У нас також підлягають проведенню імунізації проти грипу вагітні 60+, і більший вік – це старші люди. Якраз частіше мають хронічні захворювання, тому і повинні проводити. Протипоказами є таке захворювання, як онкозахворюваність. Ці особи не отримують щеплення проти грипу, а також особи, які мають алергічні тяжкі захворювання. Всі інші можуть проводити щеплення проти грипу. На сьогодні вірусів грипу в області не фіксували, сказала головна санітарна лікарка. Сезон грипу і ГРВІ розпочався з 1 жовтня і триватиме він до травня місяця наступного року. Епідпоріг не перевищений і знаходиться на рівні -19% до значення епідпорогу. Значення епідпорогу у цьому епідсезоні 478,1 на 100 тисяч населення. Якщо така кількість людей захворіє, це буде говоритися, що епідпоріг уже перевищений. У минулому епідсезоні 14% мешканців нашої області перехворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції і зареєстровані лабораторно підтверджених 107 випадків грипу, в тому числі 60 випадків серед дітей. Ми провели детальний епіданаліз і епідрозслідування кожного випадку, і ці 107 осіб, вони не були щеплені проти сезонного грипу. За годину в центрі щепили від грипу 30 людей. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.